Серед дивовижних скарбів, прихованих в глибинах зоряного неба, є малопримітна червона зірочка, знайти яку можна лише за допомогою великого бінокля або телескопа. Зірка Барнарда – це червоний карлик 9,54 зоряної величини, що належить до класу М4VE, яка розташована на відстані всього 6 світлових років від Землі у напрямку сузір'я Змієносця. Це четверта найближча до Сонця відома окрема зірка. Єдиними зірками, які ближче до нас, є потрійна система Альфа Центавра в сузір'ї Центавр. Зірка занадто слабка, щоб її можна було побачити без телескопа. Здавалося б, чим може бути спричинений такий інтерес до цієї непримітної зорі? Її маса становить лише 17% від маси нашого Сонця. Світність співвідноситься із сонячною як 1 до 2300. Звичайно, зірці Барнарда властива певна активність у вигляді появи плям і спалахів на поверхні, але ці явища властиві багатьом зіркам. Так що ж робить зірку Барнарда такою видатною? Зірка Барнарда має дуже велику швидкість кутового переміщення небесною сферою. Згідно з останніми астрономічними даними, вона складає 10,36 кутових секунд на рік. Така швидкість не властива жодній з відомих нам зірок, за винятком нашого Сонця, яке за один рік проходить повне коло небесної сфери. Але його ми в розрахунок, звичайно, не беремо. Через високу швидкість пересування зірки Барнарда її часто називають втікачкою або летючою Барнарда. Найновіші астрономічні розрахунки свідчать, що вона за останні 174 роки змістилася на півградуса на небесній сфері. А це видимі кутові розміри Місяця і Сонця. Вивчення доплерівського суму спектральних ліній цієї зірки виявило, що Барнарда повільно, але впевнено наближається до нас. Цілком ймовірно, що через 10 тисяч років зірка наблизиться до Сонця на 3,75 світлових років і стане найближчою нашою сусідкою, обігнавши зірки системи Альфа Центавра. Ось тоді ми вже точно зможемо побачити її неозброєним оком. Зірка Барнарда була названа на честь американського астронома Едварда Емерсона Барнарда, який першим виміряв її правильний рух у 1916 році. Вік зірки Барнарда оцінюється від 7 до 12 мільярдів років. Незважаючи на свій вік, у зірки помічений інтенсивний зоряний спалах у 1998 році. Зірка також класифікується як змінна BY Draconis. У 1960-х роках серед професійних астрономів панувала точка зору, згідно з якою зірка Барнарда має кілька екзопланет. Однак подальші дослідження цього небесного світила показали, що дана думка є хибною. А таких досліджень було проведено чимало. Зокрема, у 2003 році вчені опублікували результати досліджень променевої швидкості зірки Барнарда, які велися протягом 2,5 років. У ході спостережень вченим вдалося розрахувати, якими масами і періодами обертання повинні характеризуватися потенційні планети. Але, на жаль, планет не було виявлено. Після досліджень 2003 року проводилася ще низка важливих спостережень цієї зірки, в яких брали участь вчені Каліфорнійського університету, а також передових обсерваторій світу. За даними на 2015 рік, навколо зірки Барнарда не виявлено жодної екзопланети. Хоча вчені остаточно й не виключили їхнього існування. І от, у листопаді 2018 року, після 20 років моніторингу, міжнародна команда астрономів Європейської Південної обсерваторії оголосила про виявлення на відстані 0,4 астрономічних одиниць від зірки Барнарда планети масою не менше 3,2 мас Землі. Її назвали зірка Барнарда-Бі або GJ-699-B. Вона робить один виток навколо світила за 233 земних дні.
Планета розташована в 2,5 рази ближче до Барнарда, ніж Земля до Сонця. Проте одержує від червоного карлика лише 2% від тієї енергії, яку Земля отримує від Сонця. Температура на поверхні планети не перевищує -170 градусів за Цельсієм. Можливо, у зірки Барнарда на віддаленішій орбіті є ще одна планета, що робить оберт навколо материнської зірки за 6100 днів. Але про це ще належить дізнатися.